У селі Велика Бийгань у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» відновили 80% дороги. Підрядна організація відфрезерувала дорожнє покриття, замінила перезволожені ґрунти, уклала вирівнюючі та верхні шари асфальтобетону. На окремих ділянках маршруту фахівці відремонтували мостові переходи, влаштували систему водовідведення, встановили автобусні зупинки, металеве бар'єрне огородження та дорожні знаки. Як зауважили в службі автомобільних доріг у Закарпатській області, у 2022 році роботи на автошляху міжнародного значення продовжать.